Hello, I'm a street photographer. No, I don't take photos, no. Привіт, я тебе дуже радий бачити. Це 33 запитання від Lux FM. Слухай, я тобі хочу сказати, що от на самому початку, як тільки ми готували нашу програму, почали дивитися фотки, які ти виставляєш. Ти ж така гаряча стала останнім часом. Дякую. Я просто. А оця от фотка мені дуже сподобалася. Там, по-моєму, ти виставляла два роки тому, по-моєму, так, і зараз. Да? Так, так. Взагалі просто бомбе. Так, дякую. Ну, дякую, просто дякую. Неймовірно. Це результат не тільки зовнішньої трансформації, а й внутрішньої трансформації. А що ти робиш внутрішньо, як ти трансформуєшся? Ну, мені взагалі здається, що зовнішність відображає внутрішній стан людини. От, і просто працюю над собою, працюю з психологом. Ти вивчаю. З психологом працюєш? Так, звичайно, в терапії, і в сімейній терапії, і коротше. Слухай, а ти скажи мені, ти от з психологом ти якось так сесійно, чи ти постійно з ними працюєш? Бо тому що я знаю, що є багато, наприклад, голівудських зірок, які постійно тусять з психологами, всі питання, які там тільки, так. Можливо, в цьому житті вони обов'язково через психологів перепускають. Так, так, як це сказати? Сесії постійні, вони можуть, наприклад, не кожен тиждень, а так більше по відчуттям, але стабільно, наприклад, 3-4 рази у місяць я займаюсь. Заставляв тебе психолог плакати? Звичайно, коли ти йдеш у якісь свої потаємні куточки, взагалі робота над собою, глибока робота над собою, це дуже важко і дуже травматично, тому що тобі треба йти в свої травматичні моменти, їх пропрацьовувати, це не завжди приємно. Але щоб повноцінно жити, повноцінно себе проявляти, виборювати своє місце під сонцем, без психології, без психотерапії цього неможливо зробити, тому що ми усі травмовані люди, а у нас усіх було якесь таке дитинство, де щось нам сказала мама, чи тато, чи однокласники. І це все травмуюче дуже, тому нам треба це пропрацьовувати. Слухай, а було щось таке, от, що ви з психологом витягнули, що ти ніколи не думала, що це могло якось вплинути, бляха-муха, на тебе, а воно вплинуло? Так, майже кожен сеанс. Я знаходжу причинно-наслідкові зв'язки і розумію, чого сьогоднішні мої паттерни ось так проявляються. Тобто, ну, розумію причину, що от в дитинстві так зі мною, наприклад, поводилися, і зараз я, скажімо так, через цю травму поводжуся з іншим. А й можеш щось розказати, якийсь кейс? Якщо він не дуже інтимний, такий, що можна розказати? Так, я можу розказати, що, наприклад, я така дуже тепла, дуже любвеобільна, інколи занадто потребую уваги через те, що в мене не було татової любові, тому що сексуалізація у дівчат відбувається саме через тата. Якщо тато навчить дівчину, ну, свою донечку, да, любити, покаже їй гарне ставлення до неї, буде її цінувати, поважати, то в неї потім ці зв'язки сформуються. Якщо він не дасть їй тієї любові і поваги, то, ну, вона завжди буде через травму спілкуватися і зі світом, і з іншими чоловіками. Що може тебе вивести з себе? Ой, дуже мало чого, тому що я достатньо така. В мене є просто, знаєш, я завжди, коли чую ситуацію якусь, наприклад, екстрену, я завжди думаю про наслідки. В мене мета – розрулити її, тому в мене включається раціоналізм. І я така, так, добре, якщо я зараз буду емоціонувати, то я точно не вирішу цю проблему. Тому завжди думаю про майбутнє в цей момент. Ну що, ж було таке, от якась така дрібничка просто, яка от ви просто... Мене виводить, чесно кажучи, непрофесіоналізм людей, з якими я стикаюся в роботі. Мене дуже сильно виводить те, що у людей, наприклад, які працюють, немає цього вогню в очах, тому що я сама така, я дуже горю тим, чим займаюся, і, напевно, десь потребую те ж саме від людей, які мене оточують. От, з іншими в мене не виходить спрацьовуватися, тільки від тих людей, які просто ось так готові дивитися на свою професію. Добре, а є якісь дрібнички, які можуть зробити тебе суперщасливою? Ну, щось таке супермалюсіньке, не знаю. Дрібнички? Насправді, так. Абсолютно все. Гарна погода, приємні люди, дощ, прохолода, буер, гречка. Гречка? Гречка, да. Гречка робить щас тебе щасливою? Так, так. Клас. Так. А як ти, сухеньку любиш поїсти? Чи все ж таки запарюєш? Запарюю, запарюю і п'ю ще цей гречаний чай, це так смачно, боже.
Пуер, обожнюю чай Пуер. Запрошую тебе на чайну церемонію. Вау, так, клас! Так. Ти сама оце все робиш? Так, це, типу, в мене, да, є повний набір вдома, в мене є моє місце сили, куди я приходжу, і там для мене проводять чайну церемонію. Це дуже класна тема. Так, все, ми на наступний раз йдемо до тебе в гості на чайну церемонію. Залюбки, шикардос. Залюбки. Що найдурніше читала про себе в ЗМІ? Що в мене хтось забезпечує, всюди проплачує, що всього, чого я досягла, це результат чиїхось грошей і чиїхось домовленостей. Я завжди вигризала своє місце сама. І от в такі моменти, напевно, найбільше хочеться сказати, хто цей доброзичливий чоловічок? Скажіть, де? Я підкажу, може, десь треба поправити. Інстаграм чи тік-ток? Реальне життя. Вау! Це говорить дівчина, так, яка з тік-току і з інстаграму стала суперзіркою. Ну, це, знаєш, і ти кажеш, що реальне життя. Що тебе так переключило? Ну, це, знаєш, як для тебе спитати ютуб чи радіо? І то для тебе робота. Для мене теж інстаграм і тік-ток – це робота. Угу. Тому, якщо обирати по моїм внутрішнім запитам, то, звичайно, реальне життя. Я вже навіть трохи вигоріла від цього процесу, від зйомок постійних. А саме коли я знімаю, тобто я не можу розслабитися в моменті і думати про те, що просто можу проживати цей момент. Мені треба зняти, підготувати контент на майбутнє. От, а саме тому я обираю реальне життя. Кондратенко чи Майорова? Майорова. Вай? Ну, ми з Машою розійшлися на шляхи і погляди на життя. Офігеть! А ну тут нас що було? Розкажи. Ні, я не хочу, у нас була сутичка дуже неприємна. Ми 5 років дружили. Але знаєш, так стається, що просто цінності не співпадають. От і все. Тебе називають хайпожером. Ти знаєш? Я не знаю. А як ти взагалі до цього? От я тобі кажу, тебе називають хайпожером. Що ти скажеш про це? Я до цього не відношуся. Ну, ти хайпом, ти працюєш над хайпом, щоб хайпанути там з якоїсь теми? Я працюю над тим, щоб популяризувати себе і свою діяльність. Як я це роблю, це всього лише методи маркетингового просування. Якщо це когось задіває, то з цим треба йти працювати до психолога. Назви 3 інсайти. Так. Дівчини в 22 роки з стосунків. Перше, звичайно, це психотерапія. Завжди бути в психотерапії. Не завжди, може, періодами, як кому зручно. Пропрацьовувати себе і свої травми, щоб вони не відгукувались на ваші стосунки і не псували їх. Другий момент – завжди ставити себе і свої інтереси, і свої бажання, і свій комфорт на перше місце. Ніколи не бути жертовною у стосунках. Це нікому не потрібно, і це тільки забирає від вас ресурс. І третє – нести собою королева. Вау! Бісить, от, і чи є взагалі такі ці запитаннячка в тебе? Так? А коли дітки? Ти знаєш, це для мене більше про безтактність. Угу. Мене такі люди не оточують. Так, такі люди є в інстаграмі, але в інстаграмі багато іншого пишуть. Набагато гіршого, ніж просто «А коли дітки?». А що тобі там такого пишуть? Лізуть у моє життя, намагаються мене вчити, намагаються викликати в мене провину за щось, пристудити мене за щось. А це пишуть якісь старші, чи це твого віку? Це абсолютно різні люди пишуть, але це все свідчить про те, що вони хочуть просто самовпевнитися через мій рахунок. І це, ну, мені просто, знаєш, раніше це мене дуже сильно задівало, я переживала, думала, що зі мною щось не так, що в мені проблема, але насправді проблема тільки в них, і коли я це зрозуміла, мені їх стало просто жаль. Є таке поняття традиційні сімейні цінності. Так. Ти щось можеш вкласти туди, от, в ці традиційні сімейні цінності? Я не можу вкласти, тому що у нас поки що їх немає, якихось таких точно започаткованих і закріплених. А щось би ти, може, хотіла, щоб воно стало таким? Я би хотіла, щоб, наприклад, ми з чоловіком, наприклад, ходили на чайні церемонії. Щоб ми з чоловіком раз у тиждень стабільно ходили кудись на клуби, зависали. А щоб у нас був, наприклад, спільний сніданок, коли або я для нього, або він для мене готує. Але я просто зараз про це не дуже думаю, не вистачає на це трохи ресурсу. Ти любиш дарувати подарунки, я чомусь так думаю. Так, я обожнюю дарувати. А який найкоштовніший, найдорожчий подарунок ти дарувала бойфрендам? Себе.
Ти що ж, матяра? Я їх найкращий подарунок. Це найдорожчий їх подарунок. Так, ну, є матеріальне, є щось типу таке. От що? Матеріальне. У нас матеріальний світ. Ну, от щось матеріальне. Я дарувала Саші сумки дорогі Louis Vuitton, там, наприклад. Слухай, ну сумки – це взагалі твій фетиш, якщо я не помиляюся. Так, я обожнюю сумки. Так. Є якась така сумка, от, яку ти хочеш, ти прям про неї, ти мрієш про неї. А так, я хочу Шанель таку квадратненьку, коротше, дуже-дуже-дуже хочу. Так, значить, всі почули, хто хоче зробити приємне дівчині. Будь ласочка, 3000 доларів, всього лише для мене. Вам жалко? Коли ти відчула, що ти популярна? Важке питання, тому що в мене були і злети, і падіння. Це така штука, про яку я намагаюся. Ну, був якийсь момент, от як рубільником, хлоп, і ти така, це популярність. Ну, напевно, щоб така всезагальна популярність, це було, коли вийшла перша серія серіалу «Школа». І ми зараз маємо шанс помитися під дощем. Так, давайте десь сховаємося. Моїй зачисті капець. Зараз у нас такий форс-мажор на зйомках, дощ почався. Скажи, якийсь такий найзашкварніший концерт, найзашкварніший виступ, чи може це корпоратив був, чи що, я не знаю. От щось таке було, що, тому що всі завжди думають, що у артистів це просто, вони приїжджають, все вилизано, все, типу, там їх зустрічають вишитими рушниками, доріжками красивими і так далі. Але от щось таке, ну, що прям капець просто, ти невідомо куди попала, чорт забирай. Так, так, в мене був такий корпоратив, це було весілля, я виступала у людей певної релігії, і мене про це не повідомили, і не ввели в курс діла, і тому був повний дисонанс у мене в голові, як мінімум. Що тебе там здивувало, вразило? Я просто не хочу ображати, наприклад, релігію. Ні, та ми не ображаємо, ми просто, ну, якось цей... Ну, от щось тебе ж там здивувало? Ну, просто це була релігія, про яку я не знала їх нюанси, особливості. Ти щось ляпнула? Признавайся. Я не ляпнула нічого такого, що ненормальне, але, наприклад, для цієї релігії це було не про них. Де найчастіше тебе можна побачити в Києві? Там, де я роблю чайні церемонії. Де це? Зараз ми всі туди підемо, будемо за тобою полювати. Так? Це кафе. Блін, це навіть не кафе, це просто супермедитативний плейс на Подолі. Блін, я не пам'ятаю, як називається. Від чого? Смачненького. Тобі так важко відмовитись, що капець просто. Мигдалевого круасана, я обожнюю його. Просто. Слухай, я теж просто фанат. До речі, хочу вам показати дещо. Мені нещодавно чоловік подарував машину. Та що ти? Так. Та ви взагалі офігели оце, туди-сюди. Так, і я дуже хотіла її зробити яскравою, але дуже довго думала, тому що війна може бути не на часі, недоречно. Але в останній момент, чесно кажучи, вибрала більше свої відчуття і зрозуміла, що не хочу відкладати своє життя на майбутнє. Да, тому... Це вона? Так, ексклюзив. Мати рідна! А так. Ти любиш так газанути, щоб аж все свистіло? Ні, я ненавиджу, тому що я взагалі просто абсолютно хейчу і не підтримую людей, у яких зараз стоїть вихлоп, тому що, по-перше, це порушує Конституцію України, а по-друге, ви реально не розумієте, що у людей може бути панічна атака? Ну просто, це для мене верх цинізму такого якогось, тому ні, я не про це. Ти в машині любиш сексом займатися? Ще в машині не займалась. Та ладно! Так, да, щось не було нагоди. Камон, слухай, ну типу, ти мусиш це виправляти. Добре, добре. Ну, тачка стоїть, ти шикарна дівчина, і ми не маємо як поговорити про секс в машині. Так, слухай, добре, ну а де в тебе? Можемо поговорити про секс в інших місцях? Так, ну от я в тебе запитаюся, де був найкращий секс у тебе? У ліжку. Я себе там комфортніше за все почуваю. Слухай, ви, до речі, от у ліжку, Ви які оце старовєри, чи ви такі просунуті юзери? Ми дуже у вас там є оці всякі штучки, іграшки, ми зараз тільки починаємо занурюватися в цю секс-індустрію. Ми удвох дуже відкриті до експериментів. Якщо це може дати нам якісь нові відчуття чи емоції, чому ні?
Слухай, а от ти сама в секшоп ходиш, чи ти якось через інтернет замовляєш? Ні, я ходжу з чоловіком. Ходите, типу, так. Ну, обидвоє приходите, так, все да. Окей, типу, не соромиться, так? Да? Бо є ні. Люди, які такі, та ви що? Та ні, не та піду. Та ні, ну блін, нам ж, ну, типу, ми сучасні молоді ребята. Клас. Мені 22, йому 25, ну, чого соромитися? А які ніщечки от такі? Ще казати, секас. Секс. Оці чи... ваші секси? Оці ваші... Профурсетка. Які ніщечки останні купляли в секшопі? Боже, ми нещодавно реально пішли туди і скупилися просто. Мені здається, на декілька років вперед ми купили і різні тематичні, і різну тематичну білизну, костюми, різні там іграшки. Які? Ну, наприклад, я просто не знаю, як це називається. Ти описуй, а ми вже це, ми прийдемо. Божечки, мене ж буде дивитися моя мама і бабуся, ну куди? Так от вони, може, теж зацікавляться. В тебе бабуся досить просунута і динамічна дівчина теж. Ну, слухайте, просто різні іграшки для того, щоб подвоювати. Ну, там, не знаю, вібропульку, може, ви купили, може, ви вакууматор купили якийсь. Така штука, яка... По дві дирочки стріляється. Як підковка виглядає. Да, да, клас. Да. Ну, це і для нього, і для неї, так, як так, позиціонується так, ця штучка. Так, міні чи декольте? Добре, йдемо далі. А, і міні, і декольте. Одночасно. Так. Що ми, в принципі, зараз і маємо можливість спостерігати. Да? Яка найдорожча річ в твоєму гардеробі? Напевно, сумка, яку мені подарував Саша. І це сумка? Dior. Dior Saddleback. Скільки коштує? Вона коштує 3000 доларів. За що ти можеш себе сьогодні похвалити? За те, яку просто шалену роботу я кожен день роблю над собою, щоб ставати щасливою людиною. Молодець, супер. Скажи, ти позичаєш гроші, коли тебе просять позичити? Ні, це мені, в принципі, я не позичаю гроші. Дай ти тішу, це дуже крута тємка. Ну, ти так. Добре, що ти в 22 до цього прийшла, да. Я чуть пізніше. От. Да, а були випадки, що ти колись комусь позичила і люди пропали? Так, все, я потім... рік вибивала 12 тисяч гривень, я погрожувала. 12 тисяч гривень, да. Погрожувала? Так. Чи ну, це ще гроші. Були в які? В роки, типу, до популярності? Мені було 18. А, це мені тільки починалося. Років, так. Да. Я заробила ці гроші кров'ю і потом, чого я повинна була їх пробачати комусь. Тому я рік писала на Стирлово. Зі мною краще не зв'язуватися. Ти сама погрожувала, чи ти казала, що приїдуть спеціально навчені люди так, з тобою так, розбиратися? Так, так. Я загуглувала в інтернеті, як правильно погрожувати. Я понял, то той ганстер ще той у нас виявляється. Може бути дружба між чоловіком і жінкою? Чи все ж таки в цьому випадку завжди хтось хоче когось трахнути? Чого ти дивишся тільки через призму «хтось хоче когось трахнути»? Ну, може? Бо так побудоване життя. Все будується на тому, що хтось хоче когось трахнути. Це твої власні відчуття, я так не вважаю. Може бути не про секс, а про те, що чоловік відчуває захоплення про жінку. Чи це вважається вже не дружба? Можливо. Тоді, да, можливо, і немає дружби між чоловіком і жінкою. Можливо. Або вони пережили вже цей період, да, там, наприклад, закоханість чи одного чи іншого партнера. Або переживуть. Ти в тебе є реально друзі чоловіки, з якими в тебе були романтичні стосунки, ви залишились друзями? Так. Да? Так. Клас. Молодець. Ти сильна дівчина. Дякую. Яка твоя пісня найулюбленіша на сьогоднішній день? Ну, не твоя, а взагалі, от, в принципі, пісня, яку ти співаєш. Я знаю, що то ж діти свої пісні, вони як діти, як їх можна не любити. От чужі пісні. Чаші. Яку? Я вмикаю чашу. Так. Чаші, знаєш? Угу. Просто звуково. Слухаю по 3 години. 3 години можна. Воно грає, я там проводжу чайну церемонію. Сама отак працюю. Тусиш з собою? Так. Клас. Так. Вони грають на фоні, я там займаюся своїми справами, але так, на сьогоднішній день, поки я відчуваю, що будь-яка музика мене дратує і включає. А в мене стільки роботи, що я хочу, наприклад, в моменти, коли в мене є можливість послухати музику, не включатися, а відпочити, якусь отримати гармонію, якийсь такий медитативний стан. А коли я чую музику, така, так, там вона так заспівала, там такий барабан, так, треба взяти собі це на замітку. Короче, я не можу, просто не можу спокійно слухати музику і розслаблятися. Тобто нових пісень ми від тебе скоро не почуємо? Ні, зараз. Я просто хотіла сказати, що якраз готується нова пісня. От вона для мене дійсно зараз просто настільки відображення мого внутрішнього стану і настільки про мене. Я ніколи не відчувала такий конект з піснею.
клас. Підписуйтесь на канал LuxFM, ставте лайки, підтримуйте мій новий реліз «Очі». Всім класного дня!